Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо слухати музику і грати на музичних інструментах. Ой, хто це такий до нас у гості завітав? Це я до вас у гості сьогодні завітав. Я будинок охороняю і все злодіїв лякаю. Ой, песику, ти мене не налякаєш? Ні, Ярослава Євгенівна, я вас не налякаю, бо я тільки злодіїв лякаю. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой, песику, я дуже рада, що ти до мене сьогодні в гості завітав, а ми з дітками збираємося слухати музику. Ой, Ярослава Євгенівна, а я під музику дуже люблю крокувати. Крокуєш, ніби справжній солдат. Так, я дуже-дуже стараюся крокувати. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Песику, песику, давай ми з тобою разом послухаємо музику і подивимося, як крокують лісові звірятка. Також чітко і гучно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Називається музика «Марш». Написав її композитор Парлов. Марш звірянок. Слухаємо і дивимося. Любий песику, а ми сьогодні з дітками зібралися ще й грати на музичних інструментах. Ой, я також люблю дуже грати на чомусь такому гучному. Стукати, стукати, стукати. Так, песику, звичайно, ми сьогодні саме цим і займемося. Будемо стукати. Для цього у нас є ось такі палички. Називаються вони в музиці клавеси. На них будемо стукати. Тримай, песику, одну паличку, а я іншу. І давайте будемо стукати. Та-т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 а
слухаємо, а будемо стукати на паличках. Якщо у вас вдома паличок немає, то можна знайти олівці або фломастери і так само стукати. Любий песику, а ми з дітками ще на музичному занятті грали на цеглинках, різнокольорових цеглинках. Ми брали цеглинку в одну ручку і в другу. І також чітко, рівномірно ними стукали. Я думаю, що вдома у кожного з вас знайдуться кольорові цеглиночки. Беремо одну цеглинку в одну ручку, другу в другу ручку і так само чітко будемо стукати під музику. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Подивіться, як це ми робили з вами разом. Візьміть в ручки цеглинки і спробуйте за нами повторити. Thank you.
Музика закінчилася, і ми вже не стукаємо. Ну що, песику, будемо з дітками прощатися? Скажемо їм до побачення. До побачення, малята! До побачення!